Ось така пісня просто пана Бандерова, яку сьогодні виповнюється, якому сьогодні виповнюється 105 років. А наразі спільно тебе маємо ще деякі невеличкі технічні проблеми, однак з картинкою, з зображенням. Однак, сподіваюся, звук є і люди активно пишуть в чаті. Ось 1 січня 2014 року. Ще раз всіх з новим роком, який дуже сподіваюся продовжить позитивні всі успіхи, які ми розпочали в 13-му, в минулому році. І нагадаю, що сьогодні о 18-й годині з нагоди 105-ї річниці від дня народження Степана Бандери Всеукраїнське об'єднання «Свобода» проведе смолоскипний марш вулицями Києва. Марш розпочнеться на Майдані Незалежності. І ще одна новина, минулорічна, але одна з останніх минулорічних, про те, що учасники руху «Спільна справа» звернулися до Вищого адміністративного суду України з позовом, у якому просять визнати протиправним виконання Віктором Януковичем повноважень президента України. Їхня вимога – це негайне призначення президентських виборів. Про це повідомляє 24, канал 24. Як повідомив на брифінгу координатор руху Олександр Данилюк, у позові активісти апелюють до того, що після скасування Конституції 2004 року Янукович самовільно привласнив собі повноваження за Конституцією 96 року, яких не делегували йому на виборах громадяни України. Ось так. Чи розглядатиме взагалі суд цю справу і який буде перебіг судового розслідування, сподіваюся, ми вже будемо знати доволі незабаром.
Раккорд Индии. Миллионы людей вчера.